Всім привіт, шановне панство. Вітаю вас на каналі Ігри Ігора. Продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Я навіть через наушники звук чую, але на це не звертайте уваги. Це так треба. Так, ми зупинилися на тому, що розгадали нескладну загадку. І я би хотів зразу швиденько телепортнутися. Треба взагалі, напевно, собі за основу взяти, щоб не навантажувати вас ось цими моментами, коли я забігаю в цю кімнату, позбирати все, що мені треба. Поробити все, що мені треба. Так, це в мене на максимум, це в мене на максимум, тут нема. Тут... Йдіть, я вас почухаю. Ви їсти ходите тільки лише коли я приходжу, чи як... Ну, вони, мабуть, ходять їсти, коли я заходжу в онлайн. Ну, тобто, коли заходиш у гру, тоді вони починають їсти. Просто... До чого я веду? Щоб ці моменти... Коли я доглядаю за звірями, збираю рослини, чи тому інше, тому інше. Ви не бачите. Ну це як декілька хвилин, краще ви подивилися, як я проходжу якусь місію, файт, це, мені кажеться, це би було цікавіше. А з іншого боку, можливо, комусь таке цікаво, а... Даже не знаю, що сказати. Так, в мене таких... А вони так уміють? Бачили, що вміє єдинорог? Він вміє провалюватися в текстури. Зараз плюс-мінус скажу, скільки займе часу це все домогосподарство в Хогвартсі. Забавно звучить. Але так є. То, що мені треба, це лісових калачиків. Що в мене не так з горлом, чи що? Так, тут я не можу забрати, це не можу, все. Тут ми закінчили, нехай собі далі відбувається те, що відбувається. Давайте вогонь і порох, Пеппі та часто відвідаємо сюжетну лінію. Дивимося, що і куди нас приведе. Так, де найближчий у нас цей. Давайте піца і туди. Це що в нас взагалі? Гробниця чиясь. Ми були в цій гробниці? Мабуть, що були, якщо там відкритий вогник плюс, значить ми там були. Приблизно, я думаю, десь 5 хвилин займає це обходження господарства. Да, ми тут по сюжету були, забавно. Так, не хочу я тут ні з ким зустрічатися. Давайте вилетимо з цього темного лісу.
Я літаю на метлі, тому що мені жалко гіпогрифа на мороз. Форт. Щоб він на морозі літав. Бережу їх. І я не бачу смислу. Все. У мене на квідіджі. Нам тут зачекати потрібно. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Да. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Веди. А мені цікаво, як бабця не дізнається. Я просто собі згадав момент з кіна, з фільму, що доки не виконується там 18 чи скільки в них там магів повноліття, то за ними всіма слідкує Tread carefully. Міністерство магії. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Міністерство магії. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Все, можна говорити. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Міністерство магії слідить за маленькими магами, яким не виконалося там 16, до прикладу, років, і відслідковують всі їхні дії і дії з паличками. Відповідно, типу, якщо вона студентка там якогось... This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. І якщо щось не так, і вони там використовують магію або в небезпеці, то в принципі... Why wouldn't they take their cages with them when they left? Має це повідомитись зразу рідним
Revelio. Що в них не рідна лише бабця. Pelts. Poor beasts. То вона, в принципі, зразу буде знати. О, до чого я. Still smoking. They can't have been gone long. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Тому це майже нереально. Або вона Anything використовує interesting? іншу паличку якусь. Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Мені самому вести. Ні. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Bombarda! Glacius! Defender! Protego! Rookwoods don't go down easy. Expelliarmus! Protego! Glacius! Stop messing around like a penny. Bombarda! Stop this! Defender! Protego! Levioso! Bombarda! Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Revelio! Ну, невже ми за весь цей час перший раз використаємо репару для того, щоб відновити міст, який ми самі ж і знищили? Reparo! Я думав просто, що оця механіка більш буде потрібна в грі. Revelio! Получається наразі, що це не так. Ну, з моменту, як я граю її, а це має вже десь 30-та серія буде, це десь 30 годин. Це перший раз, що я таке от бачу. What in Merlin's name? Are those dragons? It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Чого? Це можна назвати тим, що я не попав в поле зору? Battle Royale. Ах ви тварі. Я розділюю думку кентаврів. Revelio! І
будемо його зараз трошки... Думаю, в будь-якому випадку їм треба буде давати трошки цей. Descendo! Що, на глядачів не можна? Вони нічим не кращі. Якщо так розібратися... Have you heard from your family? Is either of your Ну, куди ти тут бомбарду лупиш? Arresto momentum. Confringo. Glacius. Bombarda. Protego. Descendo. Glacius. Не встиг. Bombarda. О, вона щось говорить. Від них допомога, звичайно. Є ж- Revelio. Немає. О, бачимо 3 ворогів. Ну, 3 ворога це не проблема. Де вони? Там щось. Anyone looking for troubles found it in me. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Оце вже похоже на завдання. Revelio. Звільнити дракона. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Максимум. Яблучко зійшло. Боже, ти можеш швидше йти? Він так дуже потихеньку. Aloha Mora. The brother who works for Gringo. Couldn't pay me enough to sit behind a desk all day. Вони говорять про Грінготс. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Defender. Don't think you'll get it out of here. Bombarda. Protego. Glacius. Would you like me to put you down? Bombarda. Descendo. Protego. Levioso! I will make you pay. Don't think you'll get it out of here. You'll pay for that! Levioso! Arresto momentum. Glacius. Defender. Descendo. Bombarda. Levioso! Levioso! Expelliarmus. А де ти? Levioso! Revelio. You're the one we're looking for, and you brought a friend. Що? Let's play trick! Come here. One less human to worry about.
The lamb returns to the wolf. Annoying little weed. Glacius! Potato! I never liked back. Why can't I hit? Shall we finish what? No! Not your best. You'll have to fight eventually. Bombarder! Glacius! Descend! Won't they stop? Expelliarmus! Feisty little pony. Bombarder! Child's play! Descender! Fighting with greens, are we? I shall avenge your Glacius! damn it. Confringo! Potato! Trying to make me an admirer of your challenge, are we? You leafy menace. Glacius! Barrow! Confringo! Stupefy! Arresto momentum! Confringo! Accio! This is your first duel, isn't it? Let's see you survive that heat. Glacius! Descendo! Defender! Arresto momentum! Glacius! Bombarder! Glacius! Descendo! Flipendo! Potato! We don't have time. We need to free her now before more show up. Понял. Accio! This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Incendio! This way! Це мені понравилось. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Так. А ми тут недалеко від точки стародавньої магії. Я пропоную туди відправитися. По дорозі так, не спіша. Заодно і розвідаємо, що тут ще більше може бути. Ну,
Я в плані того розімняти трошки бойові навики. І яблук от позбирати, травички всякої. Куди ти мене ведеш? От як? Що? Куди я тут маю It's пойти? time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. Ну так, гра хоче, щоб я йшов не по дорозі, а йшов лісом, виходить. Це трошки Компас, по-моєму, ти трошки мене не зрозумів. Ну, щось не те. Ну, те, що я пригаю, це. Такий в мене персонаж, він любить попригати. Ну, ми ж зараз, це, виходить, це не темний ліс. Якщо більше немає нічого, така... Так, це ми повернулись до точки, де ми були. Внизу у нас є пещера, я не буду її... Акіо! Це нам... Наразі це треба, тому що я потратився трошки на... годівниці для тварин. Але це не так... Ну, їх багато, цих місячних камінь, вони майже... де тільки не знаходяться. Я думаю, це не така проблема, буде їх не збирати. Окремо. Акіо! Тому що більше я ж там не буду нічого робити. Defender! Your life ends here. Places! You don't. I know you're the one who stole our hippogriff. We've been looking for you. Ей, Protego! You're the one. що за затримка? Descendo! Expulso! You're done, Thinny. Places! What are your folks on? The Vanillic. Stupefy! Descendo! Protego! I know your kind. You weaken quickly. Places! Flash! Inspiration! Stupefy! You're going to regret that. Defender! You've made a grave mistake. Це хто мені каже? Де ще? Places! Розмін такий получився. Ну, нічого. I did it! And an Ashwinder, no less. А, це лагерь, ну, типу, кемп їхній був тут. Revelio! Може я їм чимось завадив? Ого. Я за що кажу, бачите, оці місячні каміння, вони постійно так. Defender! Come out before I find you. Glacius! Bombarder! Descendo! Your poaching days are over. О, у мене вже повна магія. Стародавньої Revelio. маю на увазі. Вже можна використовувати. Так, а це форт, який у нас не відмічений на карті, виходить, да? Ми тут. Чи це все один форт? Якось так взялося, що... Ні, ну цікаво. От цього мені не вистачає в грі, щоб я міг... Отут я знайшов я форт. Він не відображається на карті від слова зовсім. Ну це хіба що отут, але в мене зміщена карта або ось цей. І поставити там мітку свою, щось тут, на цій локації в нас є форт. Його потрібно буде дослідити. О, а що це така річка, як у Варкрафті якомусь?
Зелена. Так, це звичайні ці чи незвичайні? Мені просто по завданню дуелянта було би потрібно зробити ось так. Ось так. В принципі, можна отак і ось так зробити. Як мені поняти, які ви? Гігантська фіолетова жаба. Це просто жаби. Їх можна продати. Давайте візьмемо туди Лавіоса і... Так. Четвертий цей. Who lived here, I wonder? Четвертий цей у нас буде... Glacius! Чисто для того... I'll look after you. Те, що нам необхідно. Тобто, от нам необхідно зараз годувати тварин, ми четвертий сет міняємо. Нам потрібно ловити тварин, ми міняємо четвертий сет. А останні три не рухати. Зараз тут було ще дві жаби. Ви мене не... Нехай кожна з них буде по... Do cooperate, won't you? My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Can we meet at the 3 broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Settle yourself. I mean you no harm. Так. Ми сюди приходили за... ось цим. Один зразу ось там. Один вверху. І що? Ти поняв, це по жабах треба пригати, так? Може я просто перелечу? Ні? Так, перша жаба. Друга жаба. Третя жаба. Так, це віти ми стрибнули. Ні, там внизу немає. Там немає. Не зрозуміло поки що. Incendio! З цим то зрозуміло. Ага, там ще дві жаби є, да? Ну, давайте цю перевіримо. Четверта. Та успокойся ти. Щось вас тут дуже багато. Ходимо по кругу. Revelio! Мені здається, так буде Shame I didn't have an audience for that one. швидше, чим з жабами розбиратися.
Це було цікаво, але не настільки так, щоб ми аж... У мене не інвентар заповнений, ну от що я зроблю. Accio! Incendio! Так можна було? Abandoned long ago, no doubt. Так, що тут є ж таке цікавого близенько від нас? Кемп. Локо гігантської попової жаби. Середній табір бандитів. В нас стоять покращувачі на одягу для того, щоб ми збільшували собі стародавню магію за рахунок ударів, тому воно таке. Хто у вас тут за вожака буде? Glacius! Bombarda! I've heard centaurs quieter than you. Descendo! Glacius! Defender! Як я їх? Bombarda! Glacius! You should never have come here! Glacius! Reducto. Bombarda! Descendo! From above! You will not survive. Glacius! What are you, shy? I've seen more courage in a Porlock. Leviosa! The armors. Quaint. Bombarda! Може тебе зловити? Notice you ain't wearing that goblin helm you stole. Hard to pin down. It's Nora Treadwell's little saviour. Descendo! Thought you could hide? Takes gumption to steal a stolen hippogriff. Expulso! Protego! Accio! Expulso! Expulso! Might want to look up. Expulso! Ти щось говорив? Він щось говорив? Він щось там... Він щось там говорив, розказував. В Revelio! кемпах от бандитів, те, що нас цікаво, це якраз оці покращувачі одягу, виходить. Ось вони. Колекція оновлена. І туди воно у нас на карті позначається як виконаними. Так, добре, хоч не цей. Головне, щоб потім не було якимось квестом. Ліво гіпогриф. Гіпогрифи у мене 2 є. Павуки. Так, це ми відкрили, це відкрили. Місячні тельці, це зрозуміло. А чому? Скандали. О, воно показує статуї на півлика. Чудово. Що якесь завдання? Це поговорити. Боже, ці завдання 10 рівня, їх треба зачистити, тому що мене це трошки роздражає, що їх так багато, я їх не виконую. Я розумію, що це можливо не так цікаво, як би здавалось. Та ж вибери мені крило, чи ні? Мапа Гокспорт.
Hogwartsу. Світу. Ти мене просто ведеш в Hogwarts, правильно? Що не так з цією картою? Вибрати. І сюди. Я б кажу, можливо, я зроблю не під запис, потім сідаю, включаю запис і просто граю. Просто от такі от... Revelio! Так, другорядних квести, які не мають в собі I don't know why you сюжета. don't just get a snitch from inside. Нічого цікавого. Не знаю, чи є сенс вам на них дивитися. Ну, десь тут щось є. Чи є сенс на них дивитися, тому що вони не цікаві. Вони потрібні лише для того, щоб завершити гру 100%. Але я не впевнений, що я буду закінчувати гру 100%, тому що для того, щоб її закінчити 100%, потрібно збирати всі довідники. Крім довідників, тварин, напевно. I'd better keep an eye on high places around the school for some... There's the fountain. I'm getting closer. Додаткові квести. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I'm not convinced you need to worry. Perhaps your uncle's been delayed, and surely he can take care of himself. That's exactly what Professor Weasley said when she forbade me from leaving the grounds to look for him. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Ну тут нема от не виконати завдання, його немає. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Uncle Roland would never leave me to worry like that. Revelio! I wish there was something I could do to stand up to the headmaster. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Точно, плюй камені в нас. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Це щось по типу завдань з цими плюй-каменями. Чи якихось інших завдань, які не мають в собі жодного сенсу. Завдання заради завдання. Якщо взяти оцю пачку цих додаткових завдань, на яких от потрачено там купа часу, сил, наповнити світ, то краще би зробили ще там 5 додаткових, але масштабних, які тягнуться на протязі всього сюжету, мають собі типу, інші квести, але більш наповнені якимось цікавим сюжетом. Тобто не так багато, але було б набагато цікавіше. A Daedalian key. I wonder where it might lead me. Що? Revelio. There's the cabinet. How do I get this key in there? Excellent. An old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Да, знає, вона це точно знає. Вона би нам таке завдання сильно не робила. Якби не знала, що з ними робити. Ми отримали жетон з Лизерина, якщо що, монетку. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Не напевно, ну не нагадує мені. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Хлопці. Не балуйтесь What з you did in алкоголем. Cross Wands was У вас же fantastic. вогонь з Your рота. dueling skills are quite advanced. Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Slytherin house chest. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. О, ми повернемося в гуртожиток. А то ми лише після кожної закінчення сюжетної частини, кожної попадаємо в гуртожиток, там просинаємося. Не спить майже ніколи у нас персонаж. This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Зовсім небагато. Близько 16. Да, що я рахую? Воно написано. Забавно. Знаючи, як тут роздається інвентар, це щось буде дуже неприємно після того, як ти це все виконуєш. Але зараз я займусь господарством своїм в Хогвартсі, це не буду. А з вами побачимось вже в наступній серії. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, хто не підписаний. Я мав на увазі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Хто підписаний, ставте вподобайки, хто не підписаний, ставте вподобайки. Всі пишіть коментарі, кажіть, чи все чудово, чи щось потрібно ще додавати, міняти. І тому подібне. До зустрічі в наступній частині.